Кабінет міністрів продовжив адаптивний карантин в Україні до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць із ковід-сертифікатами, носіння масок та дотримання дистанції залишаються в силі. 8 областей наразі перебувають у червоній зоні, в тому числі і Чернігівщина. За словами прем'єр-міністра, карантин триватиме доти, доки в Україні не буде вакциновано від ковід-19 70% дорослого населення. Наразі цей показник 40%.